опалювальному сезону в Україні нічого не загрожує. У цьому сьогодні запевнив прем'єр Олексій Гончарук. Каже, запасів газу достатньо. Я нагадаю, у 12 областях України комунальники вже почали підготовку опалювальних систем, а у столиці до тепла підключили об'єкти соціальної сфери. У нас в наших запасах газу достатньо для того, щоб забезпечити опалення. Але з особливостей роботи, ну, тобто фактично потрібно буде інакше експлуатувати газотранспортну систему, там у декількох міст невеличких може бути там тимчасові проблеми. Ми про них наперед знаємо, наперед думаємо, тому я думаю, що ніяких, якби, у нас там позаштатних історій не буде.